До сервісного центру звернувся клієнт із пристроєм EPC на 1000 вольт-ампер, що мав проблему, мигають всі індикатори, вимикається навантаження. Проблема періодична, закономірності її виникнення не встановлено. Малий час автономної роботи від батарей. Безперебійник експлуатується в іншому регіоні країни, тому було запропоновано доставку в ремонт та в зворотньому напрямку через перевізника «Нова пошта». Також під час спілкування з клієнтом було узгоджено попередній бюджет на ремонт та строки його виконання. У зв'язку з тим, що клієнт є державне підприємство, оплата замовником можлива тільки після підписання та заключення договору. При отриманні безперебійника було виконано попередню діагностику, в результаті якої встановлено вихід з ладу інвертора та необхідність заміни акумуляторів. За наявності попередньої згоди на ремонт, роботу було виконано протягом 1 робочого дня. Відеозвіт про результати роботи з повним пакетом документів надано в електронному вигляді. Маєте проблеми в роботі вашого ДБЖ? Звертайтесь, допоможемо.